щорічно 25 травня відзначається День філолога. Ця дата є професійним святом для всіх, хто так чи інакше пов'язаний з цією наукою. І логічно, що вона відзначається в нашій країні наступного дня після Дня слов'янської писемності і культури. Філологія є однією з найцікавіших наук. Вона включає в себе наукові напрямки, що вивчають нашу багату культурну спадщину, виражену як в літературній творчості, так і в мовній культурі. Ця велика область знань дозволяє професійно проводити аналіз письмових текстів і на основі цього встановлювати унікальну історію і сутність духовної культури певного суспільства. День філологів давно перейшов кордони багатьох держав, і сьогодні його вже можна назвати міжнародним. Лінгвісти і літературознавці, вчителі та викладачі в галузі літератури і мови, бібліотекарі, перекладачі та й усі, хто пов'язав свою освіту і професійну діяльність з філологією, сьогоднішнє свято – привід подякувати цим людям за їх працю і висловити їм повагу та пошану.